Вже традиційно протягом грудня-січня кожного року в Олександрії проходить акція «Зимові холоди». Її організували волонтери міської організації Товариства Червоного Хреста України. Ця організація збирає сезонні речі та взуття, аби віддати їх безхатченкам та малозабезпеченим верствам населення. Організація проголошується збір речей, які ми збираємо і потім передаємо на мобільну палатку обігріва, а також збираємо до своєї, як то кажуть, організації в товариство і проводимо дні відкритих дверей по наданню цього одягу. Також ми звернулися в цьому році до приватних підприємців з метою того, щоб зібрати якісь продукти харчування для того на той час перебуття мобільної палатки, яка на даний час у місті знаходиться біля автовокзалу. Можна приносити свої старі речі та взуття. Головне, щоб вони були чистими та придатними для використання. Міська організація Червоного Хреста України працює у міській поліклініці на 7-му поверсі у кабінеті 706. У нас як працював банк одягу, так він і працює кожного дня з 9 до 16 години, крім вихідних. Зробіть добру справу і, можливо, саме ваші теплі речі врятують комусь здоров'я чи життя під час морозів.